В ефірі школа медіаграмотності від репортеру. Мене звати Василь Базавлук. Вітаю в студії моїх наставників. Головний редактор телеканалу Репортер Віталій Хемі, а також редактор новин на телеканалі Репортер Юліан Аксьонов. Вітаю, Вітаю вас. Тема сьогоднішньої дискусії: як протидіяти хейт-спічу за визначенням комітету міністрів Ради Європи, мовою ворожнечі вважаються усі форми самовираження, які включаються. Поширення підбурення сприяння або виправдання расової ненависті, ксенофобії, антисемітизму чи інших видів ненависті е на ґрунті неприпис... нетерпимості. Що можна говорити? А що ні, де починається свобода слова, де вона закінчується? Взагалі під свободою слова, звичайно, розуміється вільне висловлення висловлювання думок без будь-якого тиску зовні, але це не абсолютна величина. Існують певні кордони, за якими починається вже мова ворожнечі. Тож, Віталію, перше таке питання до вас: чи можна сказати, що протидія хейтспічу стала засобом придушення свободи слова? Це дуже таке тонке питання. Взагалі, я як редактор і досвідчений в цьому плані журналіст. Дійсно, е, ситуативно. Е, іноді, так, якщо ми говоримо там, про хейт-спіч, це дійсно порушення всіх стандартів журналістики, саме того, про, про що говорять там, в університетах, там, на факультетах журналістських. Але дуже багато в минулі роки розповсюдження було таких напрямів в телевізійній журналістиці, як медіакілери. Ось там хейтспічів було там забагато, і це було дуже популярно. Коли йшла мова про те, щоб десь там приглушити цих поважних іноді журналістів, публіка, телеаудиторія вважала, що ні, ні, ми дивимось, це буде наступ на свободу слова. Але якщо почути, що говорили ці медіакілери, поважні журналісти і в лапках і ні, то ну, дійсно як взагалі наприклад, я навіть попрацювавши 15 років, не, не міг собі дозволити такого, що дозволяли собі ці е, люди, яких е, звали так і за ними йшов такий слід медіакілерства. Тому тут питання більш таке ситуативне. Наду до, до речі, на думку багатьох журналістів в суспільстві з моралю не може існувати абсолютної свободи слова. А член Верховного суду США Олівер Вендель Холмс молодший казав: я процитую його: жодна свобода слова не змогла б захистити людину, яка кричить пожежа в театрі, тим самим викликаючи паніку. Або редактор Ньютон Лі казав, межа між свободою слова та мовою ворожнечі є дуже тонкою. Свобода слова сприяє дискусії, а мова ворожнечі спонукає до насильства. Тобто має існувати такий баланс. Люди можуть висловлювати свої думки, але це повинно але це не повинно порушувати права інших осіб. Юліане, існує твердження, що журналіст несе відповідальність за те, що він пише, говорить. На вашу думку, хто повинен це контролювати в Україні? Журналіст не тільки несе відповідальність за те, що він пише і робить, Я хотів сказати. Мені кажуться, контролювати речі має тот же совет. либо даже полиция в каких-то уж слишком кричащих ситуациях. Хуже, когда это делают люди со стороны, потому что каждому хочется от тебя услышать однозначное утверждение. Вот виноваты эти с упоминанием той или иной этнической группы, причем в не самом лучшем контексте, вы понимаете, о чем я говорю. Но, к сожалению, вот вы зачитали нам определение, что такое хейт-спич. Я, например, так и не понял, конкретно где рамки, что я могу... Я понимаю, как человек, как, как профессионал, что можно, что нельзя, что вызовет бурыня, что нет. Но, а где вот конкретно, почему я не могу говорить это, почему я не могу говорить то? Я скажу, на мой взгляд, что-то, что не должно обижать людей... І мене тут же визовуть в суд е, давати пояснення, як то кажуть. Я, от этого не совсем приємлю слишком тенденціозний вопрос. До речі, регулятивними органами саме в Україні є комісія журналістської етики та Нацрада України з питань телебачення і радіомовлення, але вони не наділені повноваженнями висувати до кримінальної відповідальності. Це Консультативні органи вони можуть тільки зробити привселюдний осуд журналісту та телекомпанії, чи радіо чи газеті. Я пропоную розібрати два приклади поширення мови в, в українських змі. Це радіо та телебачення. Наприклад, 8 лютого в ефірі телеканалу Четвертий у програмі прямим текстом було поширено висловлювання журналіста Остапа Друздова, які містять ознаки пропаганди винятковості, зверхності або неповноцінності осіб за ознаками їх ідеології та переконання. Тобто журналіст у прямому ефірі висловився щодо е, телеглядачів таких е, телеканалів, як Нюсван зік сто дванадцять Україна. Я не буду повторювати, що він сказав, щоб е, не поширювати е, мову ворожнечі і надалі. Е, е, чи по, на вашу думку, чи повинен журналіст контролювати свої емоції та те, що він говорить, щоб не завдати шкоди іншим особам? Ну знаєте, все ж таки, давайте повернутися до терміну терміну Свобода слова. Е, як мені там мої там не вчили, що зокрема. В окремій там, редакції, телевізійної свободи слова немає. Є редакційна політика. Але якщо за сукупністю взяти, наприклад, Одесу або Україну, тут одна редакційна політика, тут інша. Свобода слова є. І навіть вона є в Одесі, навіть вона є в Україні. А щодо емоцій пана Дроздова, я з ним дуже добре знайомий. В 2013 році навіть писав величезне інтерв'ю з ним ми спілкувалися. А він така пересічна людина, неординарна, нічого нового він для себе не розповів, це його стиль. Його за це і люблять, і ненавидять. І все те, що він говорить, так те, що він просуває ці думки, він за них відповідає. Тому що якщо він не буде так робити, він втратить свого глядача. Чому чи мож можна нам його засуджувати? Ну на це є компетентні органи, про які там Юліан сказав, і у вас про це теж написано? Людина працює так більше тисяти років, можливо, навіть А, У нього є свої підписники, у нього є своя аудиторія. Можна чи не можна, я впевнений. Він сказав, ну, можливо, не досить там красиво, можливо, так неправильно. компетентні органи розслідують, але його аудиторія вона не повернеться спиною до нього. Це теж важливо. Ілляна, наступний приклад для вас: комісія журналістської етики вже висловила публічний осуд ведучому програми «Посеред тижня на радіо НВС Сергію притулі. Ситуація полягала в тому, що в прямому етері йому зателефонував радіослухач та висловився щодо назвав Шабашем святкування єврейського Нового року в Умані, а цадика Нахмана назвав нациком хацманом. Тобто журналіст не проконтролював дії свого співрозмовника. Чи повинен він це робити? Ну він не дожене це робити, якщо он не, не має на це ні ни техніческих, ніяких средств можливостей. И уж тем более он не отвечает за то, что у человека в голове. Я не могу предугадать следующее слово своего собеседника. Единственное, как мне кажется, я не знаю, что сделал в этом случае Сергей Притула, но мне кажется, нужно было попросить прощения перед аудиторией, особенно перед представителями той нации, которую оскорбили. И как-то, что называется, сгладить, вырулить эту ситуацию. Но как, как можно контролировать или отвечать за то, что... Тебе скаже твій собі Ну... Основна проблема цього кейсу полягає саме в тому, що журналіст проігнорував це, тобто не виправив, не сказав, що За -за зачекайте, давайте інакше. І він проігнорував -про -про дане висловлення і пішов далі. Да? І це... в, в цій ситуації я пригадую коментатора футбольного Василя Уткіна, він коментував товариський матч, там була тиша, порожні трибуни. І футболісти один з одним почали лаятися на цензурні вислови. Силюткін вийшов з ситуації, тому що він розумів, за мат в ефірі можуть бути проблеми з ліцензією. І він почав щось говорити. Так, так, зараз це не треба чути, якусь там несенитницю, але більш-менш там цензурно. Тому я більш все ж таки, я притулу не так знаю добре, як Дроздова. Я не, не буду нічого в його захисті говорити в Віталію, є думка, що схвалення закону України про медіа мало стати першим визначним кроком на шляху до реформування національної медіасистеми відповідно до вимог ЄС. Чи погоджуєтесь ви з цим? Я про закон про медіа чув тільки не З Стой стоїть точки зору, що наша наші, так так скажеть співбрати з по журналістському ремеслу, Вони були проти. Вони вважали це придушенням там свободи слова. Ну, Багато говорять, ось ми йдемо навіть в плані журналістики до стандартів там, ЄС, yes, ПБС, інших стандартів. Є приклади, взагалі, що це таке, тому що ми знаємо, що були різні резонансні справи і відношення висловів журналістів. Ми знаємо, що там іноді буває трохи більше свободи, іноді у нас трохи більше свободи. Все залежить від конкретної ситуації. Ми не можемо конкретно підтримати зараз цей закон, який за кілька тижнів, і ми не будемо навіть це уявляти проти нас обернеться. Ну проти нас і трактують так компетентні органи, сіли, порахували. Тут щось пан Базилук сказав не те. Тут він щось оскарбив, тут ксенофобія була. Тут не так подивився. По закону статті співпадають все. А кілька тижнів тому ми підтримували цей закон. Ось вона, ось журналістське братство, єдність і так далі. Закон України про медіа мав на меті поширити сферу українського регулювання на сайти, міжнародні візуальні онлайн-сервіси, на кшталт Нетлік чи ІВІ, а також платформи спільного доступу до інформації, такі як Facebook чи Ютуб. Система фільтрації змісту інтернету. Юліана, це питання до вас. Це зло, чи це навпаки потрібно? Ой, інтернет, взагалі, така, як всі панівають штука. трудно регулируемая, и вообще не знаю, разве что только Китай, наверное, добился каких-то серьезных успехов в этом. Фильтровать информацию, ну, это дело, как говорится, вкуса. Я, если захочу услышать какой-то материал на испанском языке, я его найду, на немецком я его найду, на украинском я его найду. И поэтому Фильтрация, что называется от лукава. Люди сами, сами фрагментируются в интернете в своей аудитории. Кому-то нравится футбол, кому-то подледная рыбалка. И они уже сами выбирают, на каком языке смотреть. Я не считаю, что интернет это то пространство, нуждающееся в какой-то регулировке сверху. Тобто, собто самі е, професіонали, ось ви там попрацюєте там 10 років, е, пан Василь. Ви будете розуміти, що в інтернеті на що звертати увагу. А ось цей там заголовок я не читаю. Цей сайт не читаю. Він брехливий, він неякісний. Е, е, смак, журналістський смак, він випрацьовується роками. Тому регулювати те, що ти сам можеш регулювати вже там за кілька місяців, за кілька років дякуючи тому, дякувати вашому там досвіду, вмінню, навичкам а регулятор. Саме головний це читач, його база знань. Віталію, Юліане. Питання до вас обох чи спостерігаєте ви прояви мови ворожнечі в одеських змі? Чи все ж таки наші колеги mm -hmm. з одеських змі дотримуються норм журналістської етики? Все ж таки, норми журналістики це, такі, це теж поняття дуже розмите, ситуативне. Іноді настрій такий, що хоче щось почитати, таке ну, жорстке. У нас є пабліки, ми завжди, якщо такий настрій не досить, можемо там себе. Ну, в тісній компанії, розумієте, так, в, в, публічно можемо там не висловлювати, не обговорювати. Але журналістика, вона іноді як гумор, ну, він різний. Він різний. І, зокрема, ось на даний час я не можу сказати, що іноді там мої колеги десь перегинають палиці. Я нікого навіть під час кухонних розмов не засуджую і не осуджую. Я заметив, що ми говоримо слишком много о розмитих поняттях. К сожалению, журналістика сьогодні теж. Потому что если человек идет с микрофоном, сзади его шагает оператор, и на микрофоне есть какая-то ветрозащита, да, официально он представляет какое-то СМИ. Надо сказать защиту официальных своих коллег, я не вижу каких-то серьезных проявлений так называемой hate speech. Если же мы опустимся ниже до уровня телеграм-каналов, каких-то сомнительных пабликов и даже сайтов, мы, конечно же, такое увидим. Но сказать, что эти люди не занимаются журналистикой, но это своеобразное проявление. Так та же самая гон за журналистика. Человек может просто вот ходить, тыкать всем микрофоном, задавать глупый вопрос, но он интересуется мнением. Он мой коллега. Ну, зрозумійте, є такі люди в гон за журналістикою, як Хантер Томпсон, а є такі, що зайдуть в церкву 5 хвилин, походять, і у них же готовий матеріал на першу полосу. І різні приклади. Віталію, чому ми дійшли до того, що ксенофобні випадки в медіапросторі, і не кажу про Одеську, взагалі дуже розповсюджені, що не так журналістикою. є приклади. Ну, приклади, щоб ми говорили про ксенофобію в журналістиці. А, розумієте, а, час мінюється. Змінюються громадські а, лідери. Змінюються а, вчора. Він не був лідером. Вчора він про нього навіть ніхто не знав. А сьогодні там ця людина вже там, лідер думок, вже там. Крутий там аналітик вже записує відеоблог і вже називає там ну, можливо застосуванням деякі речі, застосуванням того, про що ви говорите, і за ним йдуть. Це може бути небезпечно, але зараз про це ну якось там не, не думають. Бо ж проблема все ж таки полягає в суспільстві самому. Ну, ми не можемо казати, що і суспільство якесь не таке. Воно різне, воно змінюється. Ви думаєте, кілька там сторіч тому не говорили, що ось. Наступники, молодь вона не та, вона неправильна різне інше все становиться. Юліана, чи необхідно навчати культурі свободи слова і толерантному ставленню до чужої думки, щоб не допустити проявів мови ворожнечі? До прикладу, в Хорватії е дітей ще з дитячого садочку, у них є предмет е школа медіаграмотності. І ось, ось на вашу думку, чи потрібно подібне зробити в Україні, щоб ще з дитячого садочку людина розуміла, що таке хейт спіч що таке свобода слова? Ну я б розділив на дві частини. Якщо ми говоримо о медіаграмотності як таковой, то, мабуть, стоїть, як показали собачья 7-летньої давності, стоїть. людей приучать к культуре потребления информации, чтобы они понимали, ну если слишком эмоционально подано, никаких фактов, только один ор, ну что-то тут не так. Если же мы говорим про запобегание ксенофобии, то мне кажется, что ну сколько реально людей, обучаясь в таких классах, выйдут и скажут, да, я не буду употреблять хейт-спич. Мне кажется, что здесь нужно взаимное проникновение культур. Ви не хотите ксенофобии по отношению к определенним людям проживающим в трьох домах від нас, а давайте пойдемо посмотрим, как они Новый Новий. Род. І може быть ми тогда поймемо, що немножко по-другому, но в цілому они отличные ребята. Це також стосується і національності до речі, в одеських ЗМІ часто ми бачимо клікбейтові заголовки щодо ромів і і так далі. Що не є правильним, на вашу думку? Що не є правильним? А... Кулы неправильным является то, что пытаются навязать нам мнение о том, что определенные выходцы, как пишет там, за Кавказе» и так далее, что все они там барсеточники, а эти угоняют автомобили. А, типа. а те, да, те грабят. На седьмом километре а целый, на провокзальной площади, их территории. Ну, есть, есть, конечно, безусловно, такие представители. Мы не можем говорить о всем. Но я хочу и другое сказать: что, к сожалению, когда поднимается, скажем так, волна в защиту, она может накрыть слишком много поверхности, даже той, которая не претендовала на наступление. Я имею в виду даже, к примеру, классические произведения, когда Определенную национальность называли совершенно по-другому. И даже не с целью ее оскорбить. Но и вдруг на фоне этой поднявшейся волны нам скажут, запрещаем. Уже тогда, вот видите, уже тогда вот они. Но здесь, скорее всего, тогда нам закрывают путь прослеживания этимологии этого слова, истории возникновения. Зачем же? Давайте будем говорить, вот так называли их тогда. А сейчас, смотрите, как мы выросли, мы сейчас другие. До речі, європейський досвід у 2016 році Радою Європи був розроблений посібник закладенки для підтримку руху проти мови ненависті. Посібник призначений для роботи з дітьми віком від 13 до 18 років. Але він може бути адаптований і під інші вікові категорії. А от у 2021 році, в рамках спільних програм, що співфінансуються європейським союзом та Радою Європи, була розроблена брошура слово миру ні мові ворожнечі. Вона наразі є в вільному доступі. Кожен бажаючий і хто, хто бажає розвиватися у медіаграмотності, може з нею ознайомитись. Дякую вам, Віталію, Юліане, за обговорення такої важливої теми. Нагадаю, що гостями школи медіаграмотності на репортері були головний редактор телеканалу Репортер Віталій Хеймі, а також редактор новин на телеканалі Репортер Юліана Ксьонов. Дякую вам, Василій. Сьогодні ми дійшли в висновку, якщо протистояти мові ворожнечі за допомогою любові, емпатії, співчуття та стійкості, можливо, повністю вона не зникне. Але чим більше ми будемо робити для просвіти та підтримки людей виступати проти несправедливості, тим кращим буде світ. Якщо реагуватимемо на мову ворожнечі всі разом, вона не перетвориться на норму життя. Мене звати Василь Базавлук, це була школа медіаграмотності на репортері. До нових зустрічей в ефірі.